Інформаційний випуск новин в ефірі телеканалу «Вінниччина». Мої вітання. На календарі 26 травня, п'ятниця. Про головні події доби ми розкажемо вам у випуску. І далі про головне. У Вінниці запрацювала майстерня міських проривів. Що отримає від цього місто? Молочна кухня або сесія міської ради. Новосілля для суду. Вінницька міська рада запустила навчальну програму управлінського розвитку. Проект дістав назву «Майстерня міських проривів». Про програму, її учасників та прориви, які чекають на Вінницю, дивіться далі у сюжеті. У Вінниці стартувала піврічна програма навчання для держслужбовців, депутатів, активістів та викладачів вузів. За цей час 60 учасників майстерні працюватимуть над розробкою інноваційних та малобюджетних проєктів для розвитку Вінниці. Для навчання обрали активних та ініціативних громадян, які дійсно прагнуть проривів. Це комбінування і поєднання серед учасників школи різних представників різних соціальних груп. Це також дуже важливо, тому що ми хочемо інтегрувати їх в спільні команди, в спільну роботу. І за півроку ми маємо визначити 6-7 проєктів, над якими будуть працювати групи, і реалізувати їх до кінця. Навчання у майстерні міських проривів буде відбуватися за методикою відомого менеджера-економіста Павла Шеремета. Я навіть не називаю це навчанням, ви бачите, що ми називаємо це майстернею. Майстерня має елемент навчання, але це тільки елемент. Майстерня – це якраз чому майстерня? Тому що ти повинен зробити. Вони розпланують з самого початку і пізніше впровадять, і пізніше скомунікують. Це теж дуже важливо. Донесуть до вінничан ці прориви, які здійснені, зроблені для покращення, для удосконалення, полегшення життя містян, городян. Півроку учасники працюватимуть за насиченим графіком. Після отримання теоретичних знань вони мають розробити та втілити декілька інноваційних проєктів для розвитку міста у різних сферах. Олександра Попович, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. Через непогоду останній дзвоник у вінницьких школах пролунав для дітей у приміщеннях навчальних закладів. Аби діти не намокли, на урочисті лінійки учнів зібрали у актових та спортивних залах. Цього навчального року до місцевих шкіл ходили майже 40 тисяч дітей. Понад 3 тисячі учнів закінчили 9 класів, з них майже 2,5 сотні претендують на свідоцтва з відзнакою. Останній шкільний дзвоник сьогодні пролунав для майже 2 тисяч 11-класників, серед них 167 можливих золотих медалістів. Випускники 11 класу кажуть, за школою, друзями та вчителями будуть сумувати. Проте попереду у них доросле життя, на яке багато сподівань. Це вже останній раз, коли я бачу всіх в школі. Звичайно, я не побачила всіх класів школи. Хотілося подивитися на них в останнє. Я дуже буду сумувати. Куди я хочу вступати, я поки що вирішую. Або на міжнародні відносини, або на міжнародний туризм, або на юридичний. Я радий, що закінчив школу з одного боку, що в мене є якийсь кар'єрний рост, то ще я буду поступлю в університет, це буде якби друге життя вже. А з другого боку, я буду скучати за своїми однокласниками, за школою, за цим шкільним уютом. Ще не знаю саме в який заклад, але я планую вступити в міжнародні відносини, факультет міжнародних відносин. Героїня, підвищення заробітної плати педагогам та молочна кухня. Депутати Вінницької міської ради зібрались на чергову сесію. Розглянули більше 30 питань. Цього разу ніхто не заважав народним обранцям. Можливо, через дощ не було мітингу пенсіонерів, які на акцію ходять як на роботу. Натомість без конфлікту не обійшлось. Питання молочного дитячого харчування викликало шквал обговорення. Чергова сесія Вінницької міської ради розпочалась із привітань. Дві вінничанки отримали звання «Мати-героїня». Кожна з них виховує 6 дітей. Після урочистостей перейшли, власне, до порядку денного. На розгляді більше 30 питань. Зокрема, звіт про виконання бюджету за перший квартал. Порівняно з відповідним періодом минулого року, доходи бюджету зросли на 48%, видатки на 47,4%.
Згідно рішення Кабінету міністрів України, педагогам підвищать заробітну плату на 30-35%. Щоправда, працівники загальноосвітніх закладів вже отримуватимуть більшу платню. А от педагоги інших категорій мають чекати до осені. За словами Вінницького міського голови, бюджет міста дозволяє підвищити платню вчителям міста вже з червня. Те, що стосується інших категорій, мається на увазі дошкільні, позашкільні заклади, професійно-технічні училища, міський методичний кабінет і школа естетичного виховання, було прийнято рішення з 1 вересня. Ми знайшли можливість з 1 червня теж підняти їм ці посадові оклади, і вони будуть отримувати з 1 червня аналогічну заробітну плату, як педагоги загальноосвітніх навчальних закладів. Ще одне важливе питання, яке розглянули депутати про молочну кухню. Зараз вона знаходиться на вулиці Оводова та з допомогою інвестора її перемістять. Вона буде облаштована на Хмельницькому шосе поруч з 1-ю міською лікарнею та низкою інших медичних закладів, що викликало питання у депутата Ганни Давиденко. Скажіть, будь ласка, чи доречно, на вашу точку зору, розміщувати молочну кухню, якою користуються немовлята, приміщення лікарні, на території якого недалеко від цього місця буде знаходитися гепатоцентр? Ну, ви розумієте, да? Гепатит С і наслідки. І друге питання, у якому стані готовності, власне кажучи, зараз перебуває реконструкція, якщо ви вже пропонуєте фактично забрати молочну кухню з Оводова 7 і перенести туди? Дякую. Ми сьогодні говоримо, по-перше, про вивчення питання, про те, щоб розглянути можливість не за бюджетні кошти, а залучити інвестора. Як це вже неодноразово було зроблено і є тому показові і гарні приклади успішні співпраці з інвесторами, розглянути можливість перенести молочну кухню за рахунок інвесторів. У департаменті охорони здоров'я переконують, жодних ризиків для здоров'я малюків таке сусідство не нестиме. Що з гепатитом, що з іншими інфекціями на харчоблоку не перебувають. Там працюють перевірені працівники харчоблоку, щоб унеможливлювати інфікування їжі, яка передається через харчовий ланцюг. Тому всі харчоблоки, як медичні, так і немедичні, всі заклади громадського харчування, вони не передбачають інфікування як їжі, так і своїх споживачів. Ми розуміємо, що сьогодні нам потрібна що? Сучасна молочна кухня, дійсно, з новітнім обладнанням. І питання для нас важливе, як найшвидше ми його вирішимо, настільки воно буде краще вирішити питання сьогодні того населення, яке його потребує. Давайте якось вирішувати все-таки для населення, для громади. Сімеліана, який знаходиться в молочній кухні сьогодні, обійдеться інвестору в 10-11 тисяч доларів за трубку. Де ми сьогодні знайдемо такі ціни на землю і отримаємо прибавку в міському бюджету? Анна Віталіївна, як би так пом'якче сказати? Прекратіть вводити в заблуждення наших избирателей, коллег, которые сидят здесь в помещении у нас на сессии, выдавать ту информацию, которая вам выгодна и создает вам ореол мученика и борца за правду. Неправда все это. Більшістю депутати таки прийняли рішення щодо молочної кухні. На нинішньому місці, на вулиці Оводова, вона функціонуватиме і надалі, аж поки не запрацює нова на Хмельницькому шосе. Світлана Пашенко, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. У господарського суду Вінницької області Новосілля представники Феміди переїхали до нового просторого приміщення. Майже 4 тисячі квадратних метрів відремонтували для комфорту працівників та відвідувачів. На перше урочисте засідання завітали і наші журналісти. З хлібом, сіллю та перерізанням синьо-жовтої стрічки у Вінниці урочисто відкрили нове приміщення господарського суду. Давайте, раз, два, три. Аплодуйте! Ого. Пирогова, 29 – нова адреса господарського суду Вінницької області. Хоча переїхали працівники юстиції ще в грудні минулого року, урочисте відкриття приміщення відбулось лише сьогодні. Впродовж 6 місяців будівлю реставрували та готували до роботи суддів. В цьому будинку ми передбачили всі належні умови, як для представників старин. Зроблена спеціальна кімната для ознайомлення з матеріалами з прав для старин. Оборудовано всім належною технікою, холи, для того, щоб можна було їм комфортно дочекатися свого судового засідання. Всі кабінети суддів і зали судового засідання оснащені системою кондиціювання.
Стару будівлю по вулиці Хмельницьке, шосе 7, працівники суду залишили через брак місця для комфортної роботи. В новій же для них облаштували 9 залів для судових засідань. В них спори про майно, банкрутство, інтелектуальну власність та інші позадоговірні немайнові справи розглядатимуть 18 суддів. Представники влади сподіваються, нове приміщення надихатиме судочинців на роботу, а їхні рішення завжди будуть справедливими. Лице держави починається з таких інституцій, які є судова система, тому що людина приходить, вона звертається за своїми правами відповідно до закону. І дуже-дуже власне важливо те, що ми це зробили. А ще більш важливіше те, що ми це зробили в такий непростий час для української держави. Господарський суд Вінницької області зайняв 7 поверхів площею 3796 квадратних метрів. Тут створені усі умови для зручності не лише працівників, а й відвідувачів. Покращують обслуговування в установах судочинства по всій країні. Наразі в державі облаштовано 801 приміщення для працівників Феміди. Цього року планують відкрити ще 18 нових. 15-16 рік хочу нагадати, що ми відкрили 17 приміщень по Україні в цілому, але ніяк руки не доходили до Вінниччини. І в цьому році, на щастя, вже руки дійшли до Вінниці. Перше ми відкриваємо приміщення сьогоднішнє – це Господарського суду Вінницької області. Я вас всіх вітаю з цим. З нагоди відкриття нового приміщення у Вінниці та 26-ї річниці утворення господарських судів України деяких працівників юрисдикції нагородили грамотами. Софія Бедерева, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. Бойовий гопак і рукопашний бій відтепер національні види спорту. Таке рішення ухвалили у Верховній Раді. Його підтримали 227 народних депутатів. Це дозволить бойовому гопаку та рукопашному бою краще розвиватись, переконані обранці. Адже ухвалений закон передбачає підтримку національних видів спорту. Бойового гопака, хортингу, українського рукопашного бою «Спас», української боротьби на поясах. Цю законодавчу ініціативу розробили в Міністерстві молоді та спорту України за пропозицією низки всеукраїнських громадських об'єднань. Спортсмени переконані, закон сприятиме національному відродженню через розвиток українських національних видів спорту. Багато видів спорту, які є олімпійськими, колись були національними видами спорту тої чи іншої держави. Україна має свої традиційні національні види спорту, які окрім спорту дають і дух, український національний дух. Про погоду на завтра, 27 травня, за мить у прогнозі. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в день від 10 до 19 градусів, вночі 11-12 з позначкою плюс. Це всі новини, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Переглядайте усі інформаційні випуски та програми на офіційному сайті, в соціальних мережах та на каналі у YouTube. Одразу після випуску новин не пропустіть програму «Патруль», а завтра – підсумки тижня з моєю колегою Софією Бедеревою. У студії для вас працювала Світлана Пашенко. Бажаю вам гарних вихідних, залишайтесь телеканалом Вінниччина та завжди тримайте руку на пульсі подій.